турнір, змагання, на яке приїхали спортсмени з трьох країн – Україна, Білорусь і Польща. Це змагання з так званою, ну, якщо ви бачите, от бійці в спорядженні, це так звана хема – Historical European Martial Art. Це, ну, для України це достатньо новий вид спорту, для Європи це вже достатньо відомий. Це достатньо специфічне фехтування, базується воно на історичних зразках зброї. Зараз ви можете бачити рапіри, проводяться бої на рапірах. Этот вид спорта относительно новый. На территории Украины он существует чуть меньше 15 лет. Зарождался он как определенная альтернатива спортивному фехтованию и историческому фехтованию. Есть спонсорские призы и есть награды. Спонсорами выступают профильные производители фехтовального снаряжения, и это обычная мировая практика. Историческим фехтованием я занимаюсь не так долго, лишь півтори роки. Випадково натрапив на хлопців, а знаешь, воно як в дитинстві дивились фільми про мушкетерів. Всі хотіли бути фехтувати. А в дійсності фехтування – це не так, як кіно. Все по-іншому, все набагато швидше, все залежить від одного-двох уколів і все. Ну і це намагається в історичному фехтуванні хема це перенести.